Козацький куліш, духмяна випічка та карамельні яблука на десерт. Цю та іншу смакоту продавали крафтовики в Кропивницькому. Презентувати свою продукцію з'їхалися товаровиробники з усієї області. Намети з апетитними смаколиками розгорнули прямо в центрі міста. Затіяли торги, щоб допомогти гривнею українським військовим, які продовжують героїчно захищати кордони України. Скільки грошей наярмаркували на смакфесті та на що саме їх збираються витратити, Володимир Іванченко розкаже далі. Дмитро – крафтовик із Кропивницького. На ярмарок привіз м'ясні делікатеси власного виробництва. В асортименті – буженина, в'ялена свинина і домашня ковбаса. Дуже смачно, будь ласка, підходьте, смакуйте. Скільки вже ковбаса? Скільки ковбасочка? 450 гривень. Ласкаво просимо, смакуйте, будь ласка. Свою ковбасу чоловік називає козацькою, бо виготовлена за кулінарними рецептами наших пращурів. Делікатеси не містять консервантів, і на полицях магазинів такої смакоти не знайти, запевняє крафтовик. А щоб не бути голослівним, дає покуштувати покупцям. Продегустували ковбасні вироби Дмитра й українські військові. Щомісяця надсилає їм м'ясця на фронт. Це не просто ковбаска, це як, пам'ятаєте, в старовинній козацькій приказці, якби ковбасі крила, кращої птиці я б не знайшов. Це не просто ковбаска, це золото. Один такий шматочок ви покуштувавши, отримаєте таку дозу щастя, що це не замінно ні з чим. Просто це треба спробувати. Дуже смачна, дуже корисна. Тим часом любителям ласощів волонтерка Лілія приготувала горіхово-медові десерти. Вони рівноцінні енергетичним батончикам, тільки натуральніші, пояснює жінка. Ідеально підійде до перекусу. За одну коробочку бере 150 гривень. Тут збір горіхів і є жінка-бакове насіння. Це тут кладезь, ціла купа мікроелементів, поживних там речовин, які піднімає бойовий дух. Одразу така виникає велика ненависть до ворога і до русні. І зразу хочеться йти в бій, якнайбільше мочити русню. З пустими руками гості з ярмарку не пішли. Смаколики купували і собі, і рідним, не жаліючи грошей. Добрий день. Як вам хлопчик? Дуже смакує, дуже. Дитина спочатку з'їла, я доїдаю, бачите. Ми можемо долучитися і ми від цього дуже радіємо, що ми на своїй землі, ми поруч з нашими захисниками і з нашими людьми. Ми всі разом, ми єдині. Продукцію на ярмарку презентували 16 крафтовиків та волонтерів з різних куточків Кіровоградщини. 20% усієї виручки перераховують на потреби ЗСУ. Сьогодні у нас, звичайно, мета, як завжди, допомога Збройним силам, оплата автівки, яка вже працює на наш захист у Національної гвардії. На початку грудня ми її передали. Приганяли з Європи, 150 тисяч вона коштувала, більше половини ми вже зібрали і залишок треба вже виплатити, тому хочемо активізувати сили. Тривав ярмарок декілька годин. Загалом на допомогу українському військові зібрали більше 23 тисяч гривень. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».